Добрий ранок, Україно. Ми на зв'язку. Час і яр, Женя, кава, все як завжди. Нічого нового, ніякого креативу. Так, їдемо на час і яр, веземо людям воду, трошки харчів взяли. Їдемо. І нехай Господь нам допоможе в цьому. Сумка ще є. Щойно заїхали на цю трасу і висить дрон. Трошки за нами пролетів і зупинився. FPV-шка. Сподіваємось, він не присів, як у той это. Ні. Лев перед атакой. Ні. Будемо сподіватися, що, все добре. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тому що наша служба і опасна, і трудна. Тому підтримайте нас, друзі, в нашій праці, кожного волонтера. Вам не важко поставити вподобайку і якийсь комент, написати щось приємне і помолитися, звісно, за нас. Лайки давай! Покажу вам місце, де ми ночували, коли приїжджали до Бахмуту. Ось це місце. Вже дах познімали, вже все ціленького майже немає. Ось так. Зараз подивимося. Ну, головне ще посередині. І все закрили. Бачите, тепер небо. Щоб зірки видно було. Слів, чим ти займаєшся? Іду в машину. Пара слів. За цифру скажи трошки за тваринок. Це ж рідний будиночок, бачите, колись було написано. Злий господар, злий собака, злі коти, злі бджоли. Ну, вони якось охороняють потрошечку. Залишки минулого життя. Ну, а я заїжджаю, їх підкармлюю. Приїхали ми на точку вигрузки. Часом у Ярі, як завжди, гучно. Так, Женя їхав по трасі, в нього влетіла машина. В підвалі ви спите в підвалі? Спимо. Спите в підвалі? Звісно. А днем? Ну, днем виходимо. То ви живете в сина, так? У сина. А ваша вже непригодна до життя? Ну, там треба хороший ремонт. Криша негодна, вікна з рамами повилітали, все побито, потолки обвалюються. Гараж розламали, розбили, лізли ворувати. Ну, свої, місцеві, так? Чи? Ну, так. Да. Ні, не місцеві. Ні, ці. І ще не бердинки стояли. Нормально, все нормально. Здрасте. Ночі приходить. Тобто, утром приходимо, гараж виламали, мопед, скутер витягнули, а машину не змогли вот эту. Як здоров'я? Двері не змогли відкрити. Прийшлось самим то. Зараз і гараж все розламано. Так не тільки, і кровать черешками. Потім приходимо через время, ходять по двору. Що ти, говорю, тут робиш? Мені лопата треба, то бочку, то. В сарай захожу, інструменти всі вигребли, ключики, все повигребали. А ще як то? Що це за люди? Залізли там, було, ну, ті рейки на забор дерев'яні, хороші, сина у хаті. А я заходжу в хату, вона вже розбита та хата, теж моя повністю. Там моя була хата, тоді я живу з мужем, в другій хаті. Тут хат побитих повно. Кажу, що це ви тут робите? А вони, та ми ось стулки беремо, бере стулки. Кажу, які стулки? А з горища кидає брус. Тобто забор? Що на забор? Уже не... Кидає брус. Ну, так мародерство в часовому ярі процвітає. Процвітає, так, звісно. Для розгрузка. Де розгрузка на точці, потім люди сюди приходять і будуть забирати воду і продукти. Sorry. Там не місце персонажа. То
Отак сьогодні руйнується Часів Яр. Будинків, придатних до життя, фактично немає. Але нарід десь живе. Нарід ховається по підвалам. Не хоче категорично виїжджати. Тримається за квартири, у яких вже немає ні світла, ні газу, нічого. Ось так. Треба бути дуже-дуже пильним і дивитися вгору і по сторонам. А горнім помишляєте. Так. Дивіться вгору, тому що... Бо тут у нас алея мавіків. Алея мавіків, FPV-шок і різних літаючих апаратів. Також і орлани висять, коригують вогонь. Тому нехай Бог усім допомагає і береже нас усіх. І разом до перемоги. Найобстрілюваніша вулиця Часів Яру, тому що вона веде на Бахмут. Її обстрілюють більше, ніж інші вулиці, так? Ніж інші, так. Тому тут майже ніхто і не мешкає. Зараз вже холодає на сході, світла нема в Часовому Ярі. Місто трошки перетворюється то в сміттєзвалище, то в руїни. Ось така ситуація зараз тут. Хати розмародьорені в Часовому Ярі. Ладно, поїхали. Нічого цікавого. Щось їв, пив, Женя вчора вивозив бабусю і забув з того всього бронік і каску. Ну да, тому що птички літають, стрілкотня почалась, почали дрони збивати. А бабулька там біля лісу мешкає, тобто там же ж, мабуть, щось таке стоїть в лісі, що захищали від дронів. Тому ми швидко тікали, швиденько так швиденько. Погода була сонячна, тучок не було, тому тікали від пташків. Зараз поїдемо, якщо там бронік ще на місці. Це будинок, з якого Женя забирав бабулю. Спроба забрати броню. Що, собаки немає. Двері відкриті. Народ! Нарід. Є броня? Так. Поїхав, нічого тут робити. Ой, який тут смрад стоїть, тут капець. Ой, гуманітарки. Давай, відкрити. Та я не бачу. Все, забрали. Ага. Голубий бронік. Короче, Женя забрав бабусю, яку не хотіли відпускати її родичі, які жили на її пенсію. Отак, сьогодні, бачите, тримають стареньких людей в заручниках, щоб свої потреби. Так, справа що там? Чисто. Та де ж чисто, грязюще. А, ну дякую. Ось вона. Вулиця Недогібченка. Гіблі, Недогібченка.
Так, тут хтось з місцевих жителів ніс-ніс і не доніс. Отак знімають труби, на тачках возять. Все мародерство. Мародерство. Що ж, друзі, ми покидаємо зараз Бахмут. Друзі, покидаємо часів рай і виїжджаємо на Костянтинівку. Довго тут нема що робити. Приїхали, згрузили і поїхали далі. Там ще й дрон нас чекає. Ну, дай Бог, що він нас не чекав. Їхали сюди, бо дрон висів. FPV-шка, ну слава Богу. Ми ж перепуск показали і поїхали. Так.